Замість лук – перекопане поле. Пані Любов живе неподалік річки, сухий торець бідкається. Хтось почав орати землю, на якій раніше люди випасали худобу. Доступу до річки немає. Він як культивував весною, і ось осінню він передіскував. Він поле засіяв, але він же з нього нічого не взяв, бо там вода стояла. Через це багатодітній родині прийшлося позбутися корови. У мене 5 дітей, 8 онуків. Я тримала корову раді дітей, раді онуків. Все, я тепер збула ту корову. Ну, ще ніде пасти, оце ось рамочка землі і все. А порозпахували всю землю. Місцеві обурюються. Кажуть, таке відбувається, бо нині в ОТГ розпочали процедуру ліквідації заказника, що був створений на заплаві річки. Я вважаю, що черкаська громада на сьогоднішній день вона більше біди робить, що не хоче визнати, що в принципі річка є життя наших сіл. Ось я бачив, що була сесія, забороняли кому-то віддати, як ви бачили, научним працівникам, ну, щоб вони заказникам, щоб річку привести до порядку. Для чого вони це зробили проти? Тому що на сьогоднішній день розпахуються всі луки розпахуються. Ну, наприклад, вони хочуть, наприклад, тільки роздати землю під яке-то збагачення, а природу унічтожити. Чиновники зі свого боку кажуть, депутати прислухалися до місцевих, бо саме селяни й просили позбавити цю ділянку природоохоронного статусу. Депутатський корпус проголосував проти, рішення не прийнято. Проти чого? Проти затвердження. Погодження проєкту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду депутатський корпус не погоджив. Був присутній на сесії представник від людей, які надали колективне звернення. Та виявилось, селяни заплуталися, бо думали, що біля річки створять заповідник, де випасати худобу не можна, а заказник нікому не заважає. Рибалка Віталій каже, і досі не зрозумів, яке рішення ухвалили депутати. Я якби слышал наоборот, що хочуть зробити заповідник. Ні, наоборот. Я вважаю, що не должна вона продаватися, нічого здесь не должно бути. Должен бути луг і річка. Так само вважають і науковці. Сухий Тарець, мабуть, є останньою такою річкою степовою в нашому регіоні, де збереглися слиж вусатий, тут є в'юн звичайний, є така рибка, як щіпавка сибірська. Тут є місця зростання рідкісних видів рослин, наприклад, брандушки різнобарної, занесеної до Червоної книги України. А ще тут мешкає понад 136 видів птахів, серед яких 11 червонокнижні. До того ж, фахівці пояснюють, заказник – це не заповідник, тож обмеження щодо охорони природи не жорсткі. Неправда, що було сказано, що худоба буде заборонена тут для випаса. Випасання худоби і сінокосіння, воно навіть корисне для збереження саме оцих лучних територій. Відміна рішення може бути зроблена, якщо ця територія втратила природну цінність. Ця територія не втратила природну цінність. Вона дуже цінна з природоохоронної точки зору, з наукової точки зору. Місцеві кажуть, якщо заказник, а це понад 1000 гектарів, вирішить ліквідувати, вони звертатимуться до прокуратури. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас».